Робостове триває, і зараз саме час для топ-5 головних новин станом на цю хвилину за версією сайту «Обозріватель». Отже, смертельна ДТП із Зайцевою. Антон Геращенко розповів про важливе рішення МВС. Після смертельної ДТП у Харкові з Оленою Зайцевою МВС пропонує обмежити швидкість руху в населених пунктах з 60 до 50 кілометрів за годину, а також істотно збільшити штрафи і покарання за порушення правил дорожнього руху. Про це він розповів в блозі на «Обозрівателі». Можете почитати детальніше на нашому сайті. Про підліткові бої без правил стало відомо про жорстке покарання дітей. Залежно від результату підліткових боїв без правил, винні у віці від 14 років можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Кримінальний кодекс України досить жорстокий щодо цієї категорії злочинців. Про це обозрівателю повідомив директор Харківської правозахисної групи Євген Захаров. Відповідаючи на запитання, яку відповідальність можуть нести підлітки, які беруть участь у подібних боях, він пояснив, все залежить від ступеню завданої шкоди, а також від віку винного. Причому в особливо важких випадках кримінальний кодекс передбачає відповідальність у вигляді 15 років позбавлення волі. Але таке покарання до підлітків не застосовується, хоча в законі воно є. Нагадаю, мова йде про той інцидент, який стався у місті Каховка Херсонської області, коли дві школярки влаштували жорстокі бої без правил на очах у своїх однолітків, у своїх підлітків, які знімали їх на мобільні телефони. Відроджують СРСР. Лукашенко заявив про створення союзної держави з Росією. Про це він сказав під час зустрічі з губернатором Калінінградської області Російської Федерації Антоном Аліхановим. За словами Лукашенка, він не вважає Калінінградську область чужою, а Білорусь продовжує відповідати за цю територію, не даючи її ображати. Деталі читайте на сайті «Обозрівателя». Будемо захищатися. Англія зробила попереджувальний жест у бік Росії. Прем'єр-міністр Великобританії Тереза Мей звинуватила Росію у масштабних діях, які загрожують міжнародному порядку. Про це вона заявила під час виступу на банкеті лорд-мера лондонського Сіті з посиланням на The Guardian. У мене дуже просте повідомлення для Росії. Ми знаємо, що ви робите, і вам це не вдасться. Тому що ви недооцінюєте стійкість наших демократій, постійне тяжіння вільних і відкритих товариств і прихильність західних країн до альянсів, які нас пов'язують. Також Росію викрили в хакерських атаках на Міністерство оборони Данії та Бундестаг. Ну і ще кілька країн відкривають безвізовий режим для українців. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін в своєму твіттері. Цитую, після Об'єднаних Арабських Еміратів працюємо над безвізом з Кувейтом і Катаром і над спрощенням візового режиму з Саудівською Аравією. Скоро відкриємо для українців майже всю Затоку, мається на увазі Перську. Детальніше про це читайте на нашому сайті. Ну а ми повертаємося до обговорення і насправді почнемо говорити про одну з новин, яку ми вже озвучили, підліткову жорстокість і оці бої без правил. Власне, ми зараз так, хочемо у мене показати... в студії вже сидить наш гість Світлана Арефнія, практикуючий психолог, сімейний психотерапевт. Я вас вітаю, Світлана. Ми хочемо дійсно поговорити про ці бої. Це, знаєте, виглядало як таке, ну, люди зібрали, ну, діти, так? Насправді це просто діти. Вони зібралися подивитись на оці бої без правил. І це виглядало ніби така розвага. От чи як це сприймається? Чому жорстокість для дітей сьогодні стала розвагою? Ну, скажем так, можно уже не называть их детьми, это все-таки подростки. Это 14 років. Да, это как раз выпадает на подростковый период и гормональные изменения. Для того, чтобы разобраться, здесь важно понимать вообще причины агрессии, почему она возникает. И есть так называемые три причины агрессии. Первая – это агрессия инстинктивная, то есть потому что нами было заложено, у нас было заложено, три причины проявлять агрессию – это оборонять территорию, да, добывать пищу и продолжение рода. И заложенная инстинктивная агрессия проявляется в связи с такими параметрами, если нужно защитить, добыть или продолжить род. Вторая агрессия – это так называемая, когда не удовлетворяются какие-либо потребности. И третье – это научная агрессия. І от розборки між подростками... Ну, там була, знаєте, ситуація. Це були якісь конфлікти в Фейсбуці. Дівчата, я перепрошую, а давайте, знаєте, зараз спробуємо визначити, який з цих трьох типів агресії був от в конкретному випадку. Давайте зараз відео. Подивимося на відео однієї з таких сутичок. От, власне, зараз це, власне, ми її можемо так, бачити. Так? І це одна з дівчат в соціальній мережі створила закриту групу і запросила інших школярів з'ясувати стосунки з іншою школяркою. Бійка відбулася в лісосмузі за Каховкою. Глядачами були
учні з різних шкіл міста, а учасниками – учениці першої та третьої шкіл. Про це повідомили чиновники міста. І, в свою чергу, Головне управління Нацполіції в регіоні заявили, що конфлікт між дівчатами стався через коментарі в соціальних мережах. Тобто, який це тип, пані Світлано, і сама причина цього конфлікту? Ну, вот смотрите, это можно отнести к типу неудовлетворения какой-либо потребности. Это очень субъективный подход, то есть индивидуально. Нужно, конечно, разбираться, почему именно эта девочка, что у нее в семье так происходит, что цель ее агрессии – это доминирование над другим. То есть показать власть над другим, демонстративно показать. Естественно, для этого нужна публика, которая поддерживает ее, вот эту, вот, ее эту цель. Потому что внутри, на самом деле, этот ребенок, скорее всего, очень неуверенный в себе, скорее всего, очень травмирован, скорее всего, недолюблен родителями, или же происходили травмы и насилие в семье. Ну, дивіться, а це така жорстокість, яка вона вже бачить, що вона вже і так вся в землі, да, вона вже побита, вона продовжує її бити головою об землю. Звідки оця така знутра, така дикість? Ну, это скорее не про дикость, а про уже адреналин, который начинает вырабатываться. В момент того, когда она только начинала, причина и цели были одни. То есть доминирование, показать свою власть, показать то, что я здесь сильнее для других. Затем, когда уже человек начинает входить в аффективное состояние, плюс ко всему, опять же, не забываем, что подростковый период – это гормональные изменения. Уровень гормонов намного выше. И агрессивность, естественно, тоже высока, довольно высокий уровень. Поэтому в этот момент в аффективном состоянии плюс наложение гормональных изменений приводит к такому, к такой реакции, как невозможности остановиться. Ви кажете, але, пані Світлана, що вона недолюблена. Не всі підлітки проходять через це, так? Ну, тобто, ну, всі ми проходимо через оцей перехідний період, підлітковий вік, але ж не всі проявляють агресивність, не всі... ну, от, причина даного інциденту, який ми бачили, коментарі в соціальних мережах, на них же ж можна реагувати по-різному. Конечно. Що стало причиною, чи можна зараз отак от одразу сказати, що стало причиною такої поведінки цієї дівчинки? Если разбирать конкретно ее, эту девушку, то я бы, конечно, исследовала бы ее семейную историю, что у нее творится в семье, потому что формирование агрессии и обучение, как с ней обходиться, начинается из семьи. И поэтому обобщать как бы жестокость в общем, каждый раз это какая-то индивидуальная какая-то история, которая привела к такому поведению. И, скорее всего, что у этой девушки эта семейная история, так как она сложилась и привела ее к такому поведению. Потому что формирование агрессии начинается еще с рождения. Когда маленький ребенок еще не умеет говорить, он что делает? Он начинает плакать, кричать, звать свою маму, таким способом проявляя агрессию. Родители на это как-то реагируют. Ну, то есть приходят или не приходят. Ребенок начинает эту агрессию изучать самостоятельно. Затем следующий этап – дифференциация чувств. Когда родители говорят, ты сейчас злишься, я вижу, что ты злишься. И они обозначают ребенку и дают какую-то обратную реакцию. И ребенок начинает учиться, как с ней обходиться. Але який є такий оборотний приклад цьому? Тобто є, крім такого живого насилля фізичного, є моральне насилля над дитиною? Конечно. Есть физическое насилие, есть вербальное и психологическое. І от які приклади цього морального насилля? Тобто дитині можна просто заставляти її щось робити, там, кожного ранку одягатися чи чистити зуби, і це може вважатися за насилля? Смотрите, есть несколько факторов. Первое, это тогда, когда насилие происходит физическое, вербальное или психологическое. Ну, когда ребенка заставляют действительно что-то делать, проламывая его границы, не обращая внимания на его чувства. Ребенок говорит, мне не хочется, мне больно, я устал. Так, давай соберись, быстренько делай, да, вот как там часто могут быть родители. И для какого-то ребенка плюс ко всему, конечно, еще личностные какие-то характеристики, формирование ребенка, характер, тип личности тоже имеют значение. И накладывается эта агрессия родителя, то есть насилие, проламывание границ психологических. И ребенок начинает что? Он либо агрессирует и за это получает наказание, он понимает, что так делать нельзя, либо копит агрессию, то есть он ее блокирует и не выдает. Пані Тем Світлана... самым он выходит в пассивную агрессию. И эта агрессия накапливается. И потом, во взрослом, подростковом особенно возрасте, накопленная агрессия, она как будто вот этот механизм защиты срывается, и она выходит на уровень, как вулкан начинает. Ну, у вас были такие выпадки в вашей практике?
Да, звісно, я постійно працюю. Можете привести якісь такі випадки, коли до вас звертались, можливо, батьки, вони бачать цю скриту агресію дитині? Конечно, обращаются, и это очень частый случай, потому что наша советская система, ну, как бы не разрешала проявлять вообще какие-либо эмоции. Пані Світлано, скажіть, а ви можете зараз, ну, не називаючи імен, так, ну, я не знаю, як доречно сказати, ваших пацієнтів чи клієнтів, але навести один з прикладів, щоб він був зараз для наших глядачів, знаєте, таким як визначальним, ну, тобто, щоб, можливо, хтось впізнав там себе чи своїх сусідів. Як не делать? Так, звісно. Хорошо. Один із прикладів, зараз дайте секунду, із таких ярких, щоб це було. Сім'я, в которой очень был авторитарные родители, которые диктовали условия для своих детей, для своего ребенка. Это была девочка. На тот период ей было 13 лет. Вот. И это были авторитарные родители. То есть очень строгие условия. Никуда не ходи, вовремя домой приходи, одеваться определенным образом. Ну и так далее. И особенно в личную жизнь они шли. То есть этот мальчик плохой, с этим не встречайся. Угу. Ну и так далее, и так далее. То есть нарушая все права эмоциональные, психологические ребенка и все границы. В итоге этот ребенок сначала проявлял агрессию, над ним производилось физическое насилие, то есть родители наказывали физически. Постепенно этот ребенок стал замыкаться, то есть он понимал, что с проявлением своей агрессии он получает только еще большую агрессию в ответ. Этот ребенок, эта девочка, стала замыкаться, то есть контейнировать свои чувства, свою агрессию. По истечению пару лет, когда уже этот подростковый возраст перешел в 15-летний уже рубеж, она стала убегать из дома, стала употреблять, ну, злоупотреблять алкоголем, потому что все зависимые люди – это точно люди, которые накопили вот эту агрессию и не могли ее проявить. И ко мне мама пришла. Чуть ли не приведя эту девочку за руку и говоря в том, какой у меня ужасный ребенок, я не могу с ней справиться, сделайте что-нибудь. И в процессе работы мы развернули в том, что мама и папа в том числе не видели в ребенке вообще самого ребенка, вот, а видели Светлана. Только свою проекцию того, той модели, которую они хотят видеть в ребенке. Давайте про те, як оці симптоми побачити батькам, як вести себе в таких ситуаціях, як школа має виховувати таких дітей, так? І про те, як запобігти взагалі таким ситуаціям, поговоримо трохи пізніше. Зараз ми перервемось на невеличку паузу. Залишайтесь з нами.